Далі ми знову говоримо про громадський транспорт. Зокрема, мені цікаво поговорити про етикет в громадському транспорті міста Тернополь, надто після того, як там ввели нові правила проїзду. По-перше, зросла вартість в середньому на 2-3 гривні, і купити проїзний квиток не так просто. Бо розрахуватися готівкою за проїзд вже не вийде. Ну, я б не сказав, що це не так просто, бо готівку, я, наприклад, не люблю готівку в транспорті. Я теж не люблю, але мені здається, бабусі, які, скажімо, там, чи люди поважного віку, які їздять в транспорті, от їм це складно. Я посперечався. Мої батьки дуже просто перейшли. В Хмельницькому зараз теж немає вже готівки, не можна розрахуватися в транспорті. Мені здається, що мої батьки не говорили жодного поганого слова в цьому плані. Навпаки, це набагато зручніше, коли вони можуть зайти в транспорт, не шукати гроші, а одразу прикласти картку і розрахуватися за проїзд. Ну, насправді, в Тернополі зараз вже без варіантів. Як Тернопіль перейшов на безготівковий розрахунок, і чи вже скористалася цією системою наша колега Лілія Лобур, дізнаємося просто зараз. Лілію, вітаємо тебе, розкажи, будь ласка, як ти розраховуєшся за проїзд? Доброго ранку. Доброго вам ранку. Отже, зараз ми перебуваємо на одній із міських зупинок, що звідси люди добираються на мікрорайон Дружбу. І справді, з 1 жовтня діє нововведення. Ми звикаємо, а про причини такого нововведення розкаже одна з представниць Тернопільміськелектротрансу Тетяна Фурман. Доброго ранку. Начальниця відділу, так? Так. Скажіть, будь ласка, про причини такого нововведення і, можливо, вже можете результатами поділитися, як воно вплинуло на транспортну систему? Нова автоматизована система обліку плати проїзду і приймалися готівкові платежі. На даний час виведено було з обігу вже 60% готівки, якщо брати з числа всіх пасажирів. Якщо ми говорили тільки за платного пасажира, то готівка складала вже не більше 20%. Власне, з 1 жовтня було прийнято рішення про впровадження безготівкової автоматизованої системи оплати проїзду. Діючими засобами оплати проїзду, якими можна оплатити проїзд зараз у транспорті, є персоніфіковані електронні квитки, соціальна карта тернополянина. Так, будь ласка, так суто про причини. Чому саме вирішили і чи є якісь поліпшення? Виведення готівки однозначно це покращення роботи громадського транспорту, це уникнення зловживань в транспорті. І також дуже часто, коли впроваджена була автоматизована система обліку плати проїзду, були конфлікти, зв'язані з тим, що скарги не видає водій квиток. Дуже часто ці конфліктні ситуації, коли контролер працює на лінії при перевірці оплати проїзду, в конфліктній ситуації водій каже, я не отримував коштів, вона каже, я платила, але коштів не було. В даному випадку людині потрібно мати електронний квиток, банківською картою можна оплатити проїзд чи пристроєм з технологією NFC. І ще крім того, я знаю, що з погляду гігієни, так? Так, однозначно, працюючи в умовах карантину, якщо ми говоримо про боротьбу з COVID, звичайно, що виведення готівки це мінімізує цей такий момент, коли передача з рук в руки коштів відбувається, і це зменшує ризики захворюваності. Я знаю, що вдосконалюєте зараз систему, працюєте, адже перші дні люди дещо не знали. Ну так, звісно, будь-які нововведення люди сприймають по-різному. Ті пасажири, які постійно вже користувалися електронними квитками, для них це взагалі не складає ніяких труднощів. І ми можемо спостерігати такий момент, що люди своєю допомогою займаються. Хто, наприклад, не знає, немає ще карти, немає банківської карти, наприклад, і хтось оплачує, людина підходить і каже, у мене тільки готівка, давайте я вам дам кошти, ви чи можете з свого телефону оплатити. Так, звичайно, персоніфікованими електронними квитками також можна оплачувати поїзд по декількох пасажирів. Тобто тут взаємовиручка працює. Ну і звичайно, ми повинні розуміти, що це не відбудеться за один день. Це довгий процес і необхідно також люди ще доотримують карти, хто не отримував. Інформаційна політика відбувалася і закликали людей давніше вже готувати карти. Карта впроваджена. Хто не знав, ще буде дізнаватися і буде до цього. І звичайно, що так як ажіотаж виник дуже великий, зараз черги стоять на виготовлення карти дуже сильно. І в цей момент стикнулися також з тим, що масово почали розкуповувати проїзні квитки, і вони почали закінчуватися в пунктах, і також паніка з цього приводу. Але ситуація моніториться, звичайно, так. І ми звертаємося до оператора електронних систем, які здійснюють обслуговування системи, вимагаємо, передаємо скарги пасажирів, невдоволення жителів. І працюємо на це. Дякую вам. Я думаю, напрацюванням ви поділитеся згодом. Обов'язково, так.
Дякую. Результат того, як виведена готівка, чи впав пасажир у посіг, чи не впав. Ну і будемо бачити, основне, що ми впровадили послугу є даний квиток, яка дозволяє здійснити пересадку протягом 30 хвилин, це нововведення, якого не було ще. Так, особисто. Так, до речі, особисто я вже пробувала, і справді протягом 30 хвилин можна скористатися тим самим квиточком. Дякую. А зараз розкажу трошки детальніше. Якщо раніше проїзд коштував 7 гривень у маршрутці і 6 гривень у тролейбусі, зараз він коштує однаково. Проте є теж градації за тим, чим власне розраховуватися. Тернополяни, які проживають у місті, мають так звані картки тернополянина, саме за ними проїзд становить 8 гривень, тобто він зріс всього на гривню. Власне, якщо ти не живеш в Тернополі, особисто я не проживаю в Тернополі, а за містом, і у пунктах продажу квитків електронних я собі також придбала отакий квиток. Власне, такий електронний квиток багаторазового користування, який можна поповняти через Приват24, через електромережі. І, власне, також для того, хто не має такого квитка, можна скористатися терміналом і придбати одноразовий квиток для проїзду у транспорті. А також можна сплачувати карткою із чіпом, тобто звичайною банківською карткою, яка має чіп. Отож, зараз я спробую. По місту є такі термінали для того, щоб придбати квитки. Правда, не на всіх зупинках і не всюди вони працюють. Зараз спробуємо придбати тут одноразовий квиточок. Зараз ми бачимо тут все легко, транспорт. Так. Зараз банківські послуги, транспорт. Я вже придбала одного разу такий квиточок, пробувала. Зараз я не бачу. Комунальні квитки от подорожі. Так, транспорт Тернопіль. Так, тут мені карту тернополянина. Карта тернополянина. У мене немає карти тернополянина, так. Зараз я не можу придбати, бачу щось, воно мені зовсім вибиває. Одним словом, тут і зараз я не можу, тут якісь чи збій системи, а на іншому такому терміналі мені вдалося придбати квиточок. І зараз ми спробуємо також зайти у тролейбус, щоб подивитися, як люди їздять і чи загалом приймають готівку. Зараз чекаємо кондукторки. А можливо, поки ми чекаємо, зараз ми стоїмо в етері «Ранок на Суспільному». Скажіть, будь ласка, як вам це нововведення, що розраховуватись потрібно лише безготівково, чи взагалі задоволені цим нововведенням, і чи вже звикли? Так, я задоволений. Мені так подобається. Я все карантин норм. Доброго дня. Можна заплатити готівки? Добре. У нас є карточка. Так. Скажіть, будь ласка, чи вже як вам працюється в нових карантинних умовах? Скажіть, так, ми в прямому етері ранок на суспільному. Чи вже звикли до нововведень? Більшість звикли вже людей, більшість звикли. І дуже прекрасно. Ми вже не рахуємо ці гроші, люди не нервуються, і ми не нервуємося. Дуже добре, дуже добре. Які виникають труднощі під час роботи? Та ні, нема труднощів таких, щоб ми все з'ясовуємо, все обґрунтовуємо. Людина, яка знімає грошей, люди визволяють її, оплачують. І люди беруть гроші, а людям дають квиточки. І все. І ніяких проблем немає, і ми не створюємо проблем. І людей не виганяємо, бо то все. Можливо, не всі люди ще знають, так? Не, ще не всі люди знають. Ще не всі люди знають, але стараємося так, щоб було все добре. Як вас звати? Любов Ярославівна. Любов Ярославівна, дуже вам дякуємо, що раз. І я вам дякую. І перейдемо на ключку зразу. Треба стінам так, щоб все було добре.
Дякую. Ще, можливо, скажіть, будь ласка, чи як вам ці нововведення пов'язані з вами? Нормально. Я їздила по карточці Тернополянина. Нормально. Не шукаю гроші. Ви повідомлені з нами про те, що... Ну так, так. По телевізору говорять. Так, так, так. Чи ви надали трудно, що ми зараз поповнені? Ні. Я все собі наперед, дивлюся на квиточку, скільки в мене на залишку, і собі поповнюю. А є такі люди, може, що з села під'їхали і не мають ні карточки Тернополянина, ні... ні другі карточки, то може їм і все так накладно, а я так. Задоволені, що зараз? Так. Чи були труднощі з розрахунком у вас? Не було, все нормально. Добре, вам дуже дякую. Отож, як бачимо, місто призвичається до безготівкового проїзду. Особисто мені доводилося бачити, що люди на початку були не всі готові до цього, дехто не знав, але, як бачимо, люди, з якими ми спілкувалися, сьогодні усі, в принципі, задоволені тим, що готівку вилучили з обігу взагалі у транспорті. І, як бачимо, проблем з цим не виникає. Єдине, можливо, які можуть бути проблеми для тих, хто приїжджає у Тернопіль і не знає про це. Але якщо у вас є карточка з електронним чіпом, то теж проблем не буде виникати. І також таке нововведення квитком, який ми вже придбали, ми можемо скористатися з пересадкою протягом 30 хвилин і приїхатися ним в іншому ще транспорті. Тобто, отакі нововведення, і сподіваємося, що вони будуть позитивними для міста. Зараз ми виходимо з транспорту. Лілю, ми дякуємо тобі. Так, студія. Лілі, дякуємо тобі. Дуже такий повноцінний репортаж про те, як Тернопіль переходить на безготівкову форму розрахунку за квитки, за проїзд у міському транспорті. Наживо проїхалися у Тернополі, подивилися, як там транспорт, який має вигляд, як там розрахуватися. Тому, якщо будете планувати свою подорож до Тернополя, вже будете знати, як користуватися громадським транспортом там. Дякуємо, Лілі, тобі дуже.